Сучасна бібліотека – це не лише книги, каже автор проекту та директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Додає, що мета проекту – залучити та зацікавити відвідувачів бібліотеки новими технологіями. Ми презентували проект бюджету участі «Смарт-бібліотека. Помічник розумного міста». Представляли новинки технологічні, які придбали в рамках цього проекту. Показували людям, які голосували за цей проект, які чекали на його реалізацію, як працюють різні пристрої. Так, це 3D-принтери, ручки, плотери, графічні планшети, електронні книги, книги з доповненою реальністю. Вона досить проста техніка, нічого складного в ній немає. Але це спонукає дітей, да і взагалі людину на якесь 3D-проєктування, 3D-моделювання. Відповідно, можна пристосовувати чи в ландшафті дизайна, чи, можливо, хтось майбутнім інженером хоче стати, конструктором, ну і так далі. Тобто, в принципі, досить цікаво, науково, познавательно. Інна Михайловська, бібліотекар та завідуюча локацією 3D-книгами, розповідає, книги можна завантажити у будь-який телефон і користуватися зможуть діти та дорослі. Коли ми завантажуємо книжечку, там є ряд поличок, тобто можна відкривати будь-яку книжечку і бачити, як там оживають різні фігурки. Для діток це дуже цікаво, для них це новий досвід. Книжечки користуються надзвичайно великим попитом, тому що такого зараз мало де можна зустріти. І ось завдяки ось цим книжечкам нас навіть побільшало користувачів. Про презентацію дізналася в соціальних мережах, каже відвідувачка презентації Валентина Яцюк. Записалась і прийшла, і дуже задоволена. Мене більше зацікавила це смарт-книга, яку можна діткам презентувати через телефон. Я вже закачала цю програмку. Тетяна Рахімова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.